Вітаю вас в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. До комунального підприємства «Центр захисту тварин» приїхали люди, які підтримують діяльність Олександра Голобродського. Вони проти його відсторонення, тому чергували спочатку біля офісу, а потім відправилися туди, де утримують тварин, аби поспілкуватися з захисниками собак. Зранку біля офісу комунального підприємства «Центр захисту тварин» зібралися люди. Кажуть, прийшли, щоб допомогти працівникам підприємства виконувати свої обов'язки. До мене звернулися працівники цього комунального підприємства. Вони є моїми побратимами. Тут 4 ветерана війни працюють. Вони до мене звернулися за допомогою, тому що їм не дозволяють тут люди, які ведуть протизаконну діяльність, не дозволяють працювати, вести нормальний робочий процес. Дмитро Кравченко працює на підприємстві третій місяць. Чоловік не згоден з рішенням депутатів про відсторонення директора Центру захисту тварин Олександра Голобродського, яке сьогодні опублікували на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Ну, якщо опубліковане, якщо вважають, що його дії незаконні, його ж не звільнили, його на час слідства відсторонили, наскільки я зрозумів. Але це не говорить про те, що вони повинні тепер оцією купкою незрозумілих людей всюди вриватися, всюди наводити порядок і тому подібне. Призначили когось, нехай та людина прийде, посяде тимчасово своє місце і продовжиться робота. Але навіщо блокувати роботу підприємства? Ніхто нікому не дає права блокувати роботу. Ми зателефонували Євгенії Сілаєвій. Жінка є активною учасницею акції протесту, які організовують захисники собак. Діяльність комунального підприємства та його керівника засуджує, а відсторонення вважає законним. По закону його відсторонили. Прийняла рішення сесія горсовєта, це абсолютно законне рішення, сесія горсовєта його відсторонила на час розслідування його, в кавичках, діяльності, того, що він там натворив. І уголовне діло вже заведено на нього. Уже заведено, с нашей подачи. То есть мы все писали заявление, там заявление не одно, там по каждому факту заявление, почти по каждому, по всему даже не успели. Чесно говоря, происходящее такое для меня самого стало сюрпризом. Чесно кажучи, те, що відбувається, для мене самого стало невеличким сюрпризом. Вчора на сесії було оголошено, що я відсторонений рішенням сесії. За моїми даними і за даними юрвідділу виконкому, рішення сесії у частині відсторонення мене незаконне. Сесія не має повноважень по відстороненню директора комунального підприємства. Приїхали мої друзі, котрі давно намагалися, ну, хотіли точніше прийти. Я поступово їх стримував, тому що я вважаю, що протистояння силове нам зараз ні до чого. Зараз я вже, на жаль, не впливаю на процес. Не дочекавшись активно налаштованих депутатів та захисників собак біля офісу, люди поїхали туди, де утримують тварин. Але там теж нікого не було. Втім, через деякий час з'явилися правоохоронці на чолі з начальником патрульної поліції Миколаєва Максимом Ахрамєєвим. Їх викликав чоловік, який заявив, що його автомобіль облили зеленкою та вказав на одного з захисників діяльності працівників комунального підприємства. З'ясувалося, що поліцію викликав колишній співробітник Центру захисту тварин, якого більше місяця тому попросили написати заяву про звільнення. Він заробляв тут гарні гроші. На цьому підборі трупів, стерилізації собак, відвозу на стерилізацію і тому подібне. У даний момент він намагається тут блокувати, щоб прибрали директора, щоб повернутися до цієї ж роботи. Він зламав тут купу машин. Зараз ці машини стоять по СТО на ремонті уже другий місяць після того, як він пішов. Ну і тому подібне. Тобто я не вважаю його потерпілим. Я вважаю, що це людина, яка провокує нас, що буцімто ми щось робимо по відношенню до нього, щоб у подальшому повернутися до своїх обов'язків, до своєї роботи. Тому як ніхто його тут не чіпав, ніхто його тут зеленкою не обливав. Ви подивіться на нього, він у зеленці. От найдіть його камерами і подивіться, людина не в зеленці, нічого. Підіть, зніміть його машину. Якщо вона в зеленці, то камера це покаже. Трохи поспілкувавшись з правоохоронцями, заявник пішов. Після інциденту учасники добровільної акції вирішили поїхати на прес-конференцію до Миколаївського міського голови. Показати, що є підтримка. Показати, що є підтримка його працівників. Ми за те, щоб виконувався закон. За те, щоб був тріумф права. Щоб не було оцих подій, які відбуваються протягом останнього місяця. І те, що під прикриттям захисту тварин відбуваються безлади у нас і порушення закону. Під прикриттям захисту тварин відбуваються безпорядки у нас і нарушення закону.
Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Олександр Голобродський залишається директором комунального підприємства «Центр захисту тварин». Про це на прес-конференції повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. На сьогоднішній день статус Олександра Голобродського – директор комунального підприємства. Я не видавав жодних нормативних там, чи будь-яких актів місцевого самоврядування, які були направлені на звільнення його з посади, відсторонення від виконання обов'язків чи будь-яких інших. Була лише надана моя усна рекомендація до остаточного поняття ситуації, до остаточного вирішення цієї ситуації. Захисники безпритульних тварин пікетують КП та міськвиконком з минулого понеділка через евтаназію собак. На 40-й сесії вони домоглись прийняття рішення про створення тимчасової депутатської комісії, яка перевірятиме діяльність КП за останні 3 місяці. Ще одним пунктом цього рішення стало відсторонення Олександра Голобродського від виконання обов'язків директора. Поки вирішуються паперові питання, противники діючого директора блокують роботу Центру захисту тварин. Міська влада до правоохоронних органів, як повідомив мер, не зверталась. Чим загрожує місту це блокування? Блокування роботи цього підприємства, вона призводить до зворотнього ефекту. Перше, є насправді агресивні тварини, які сьогодні продовжують накидатися на людей. Цих тварин сьогодні ми не відловлюємо. Друге, є трупи тварин, яких збивають авто, там, чи вони гинуть на вулиці, і їх потрібно підбирати і працювати з ними. І також, якщо блокується робота підприємства, вона цього не відбувається. Ну і третє, взагалі, це неприпустимо, коли блокують, призначити нашу людину, іначе ми будемо блокувати підприємство. Як розповів мер, на миколаївців очікує опитування стосовно бродячих собак. За його результатами буде написана міська програма, що регулюватиме роботу КП «Центр захисту тварин». Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 8:00. Не перемикайтесь.